Марафон «Єдині новини». 154-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для вас працюють команди «Фактів СТВ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Мешканці окупованого Херсона викладають відео вибухів у районі Антонівського мосту, який, як підтвердили російські інформагентства, уночі атакували Збройні сили України. Російські пропагандистські ЗМІ спочатку повідомляють. Чувствую, моста не будет завтра. Російські пропагандистські ЗМІ спочатку повідомляли, що усі українські ракети збила їхня ППО і міст цілів. Але на ранок визнали, що міст таки пошкоджено. Зараз рух ним перекрито. Шляхопровід має для окупантів стратегічне значення. Вони ним переправляють важке озброєння. Без мосту їхнє військо залишиться на голодному пайку. Вночі російські військові обстріляли Дніпропетровщину. Про це повідомив Валентин Різніченко, голова військової адміністрації. До 40 снарядів прилетіло в Нікопольський район. Там поранена 54-річна жінка, пошкоджено 8 п'ятиповерхівок, лікарня та дитячий садочок. Накрили вогнем також і Криворізький район, який обстрілювали і напередодні. Там пошкоджені лінії електропередач. У досвіта російська армія знову завдала ракетного удару по Харкову. Містяни здригнулися від потужних вибухів. Як повідомив мер Ігор Терехов, було два прильоти С-300 в індустріальному районі міста. За попередніми даними, жертв, на щастя, немає. Рятувальники розбирають завали. Внаслідок ранкового ракетного удару, зокрема, пошкоджені адміністративні будівлі і навчальний заклад. На парковці одного з підприємств загорілися 10 автівок. Нині вогонь загасили. Тим часом уже сотні мешканців Харкова живуть у зруйнованих обстрілами оселях. Із діркою у стелі, з навислими бетонними перекриттями над головою, без води, світла, газу. Хтось виїздив і повернувся, хтось навіть не полишав житла. Історії Олександра з Північної Салтівки та Тамари з мікрорайону Східний – далі у сюжеті наших харківських кореспондентів. От, тут був санузел. Был туалет, вот здесь была ванна, видите, ну, вода приходила. А вот это вот стена кухни. Третій місяць 53-річний Олександр Стрижаков живе ось так. У його будинок влучила ракета. Вигоріли цілі поверхи. У нас же ж пол під'їзду вигоріло. А у тих людей є світ, газу нету, вода є. А у нас нічого немає. Світло протягнув з іншого поверху, по воду ходить 1,5 кілометри до джерела. Що у вас сьогодні на обід? А от картошка жарена. Салат. Замість ліжка спальник друзі принесли. А от це була кладовка, ну, вона згоріла, а от залишились железяки. От. Бачите, железяки залишились. Положили от пеноблоки. З усього майна уцілів лише посуд, робочий інструмент, паспорт та посвідчення учасника бойових дій. Завали у квартирі розгрібав, аби і вселитися протягом 4 днів. Посмотрите, пожалуйста, вниз. Щоб отак от йшов по коридору, на тебе стіна лягла. Не хочеться. Оце ви прямо так з вікна і викидали? Так. Да. Я 6 мішків виніс. А ліфт не працює. Думаю, я поки це винесу, у мене ноги згорять до чого-то згорять. Тут так от отодвинули двері, а племянник говорить: тетя, у тебе неба, у тебе нету. 59-річна Тамара живе на іншій околиці Харкова. Це мікрорайон Східний. Працює неподалік в дитячому інтернаті. Все це ми викидали от сюди в вікно, тому що знесло ці всі рами. Вот это все, что лежало, посмотрите, у меня в квартире. Матраси згнили, подушки, диваны. П'ятий поверх. Так и живе. Скоро 5-й місяць піде. Заявки подала всюди, куди могла. Тут уже это побите стекла, видно, летало все это самое. Вот внизу все цветы, все горшки, телевизор, за который еще не выплатили. Ну, вот так. Кредитний? Да, это кресло тоже пришло все в негодность. Может быть, цветы в парках, на клубах, это очень хорошо, но мне кажется, это сейчас не главное. Нужно помочь людям, понимаете? Просто помочь. А цветы, когда уже у нас будут целые дома, и у нас все будет отремонтировано, мы будем высаживать все вместе без проблем.
За 2 години до влучання вона з 90-річним дідусем побігла у підвал. У нас мені одрали, а крісло це роздвижне, і дід на ньому спав. Його приваліло 100%, його вже не було. Виїжджати, каже, нікуди, та і батьківська це квартира не кине. Просто не знаю. Как каждый день я сюда захожу, каждый день вот так, ну, все время, не знаю. Запомните, что сгорит, то не знает. Олександр з Північної Салтівки поки тепло житиме тут. Восени знову доведеться ходити по хатах. Заявку на отримання житла подав, але вже 2 місяці чекає на відповідь. Олександр – будівельник. Тим, як виглядає нині його квартира, навіть пишається. Веде показати, як було. До сусідів у гості тепер можна ходити просто через балкон. А от кухня. Ось так виглядала і його оселя до того, як він її прибрав. Відчаю, каже, немає, аби більше ракети не влучали. Я за 1,5 місяця в одні руки це все встановлю. В одні, один. Більше гроші треба? Да, тільки гроші і все. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Напередодні армія РФ завдала масованого ракетного удару по курортному селищу в Одеській області. Ворог атакував регіон одразу з 13 літаків стратегічної авіації. З них випустили застарілі радянські ракети типу Х-59. Легких поранень зазнали 2 людей. Те, що обійшлося без загиблих, просто диво, адже в готелях і на базах відпочинку були люди. Хотів вийти, посмотрети, став в кімнаті, почав одягатися. И тут получается такой хлопок, и меня вместе с окном откинуло в комнате, получается. Внутри все растрощило. Да, все полностью, все стекло стеклянное было, все поразлеталось. Після удару більше 10 будинків пошкоджені, 5 стали руїнами. Росіяни розплатяться за усі удари по цивільних об'єктах в Україні, заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він згадав атаку ворога по Одеській області, де ракети влучили в житлові будинки. Пригадав Зеленський і інші мирні цілі загарбників, обстріли яких Україна ніколи не лишить без відповіді. Російська армія руйнує звичайний приватний сектор поблизу моря. Люди там жили, відпочивали. І ми за це будемо обов'язково бити у відповідь, щоб там не брехало про такі удари російське Міністерство оборони. Постійний російський терор Харкова і області, Миколаєва, міст і сіл Запорізької області, Дніпропетровщини, Донбасу, прикордонних районів Сумщини і Чернігівщини – все це окупантам просто так не минеться. Пентагон прискорює передачу озброєння і техніки Україні, у тому числі систем «Хаймарс». Про це йдеться у повідомленні оборонного відомства Сполучених Штатів. Там зазначається, що міністри оборони України та США Олексій Резніков та Ллойд Остін обговорили результати недавньої зустрічі контактної групи з питань оборони України «Рамштайн-4» і поточну допомогу Україні у сфері безпеки. Остін запевнив Резнікова, що Сполучені Штати намагаються якомога швидше доставити обладнання з останнього пакету та оборонної допомоги в Україну. Британський уряд запровадив санкції проти власного ж громадянина, блогера Грема Філіпса, який після 2014-го активно співпрацює з росіянами, окупаційною владою ЛДНР і називає себе журналістом. Філіпс багато разів був в Україні і навіть тут жив, але згодом після анексії Криму його помітили російські пропагандисти і відтоді він працює на них. Зараз він взяв інтерв'ю у засудженого в самопроголошеній ДНР до смерті британця Ейдена Асліна. Той був у кайданках. Крім того, Філіпс назвав Асліна найманцем, хоча той мешкає в Україні з 2018 року і офіційно служив у ЗСУ за контрактом. Це інтерв'ю і стало причиною включення блогера до нового санкційного списку на його батьківщині. У цьому переліку загалом майже 500 осіб, щодо яких Лондон запровадив санкції у відповідь на російське вторгнення в Україну. Зокрема, у переліку 2 племінники олігарха Алішера Усманова, 29 російських губернаторів та міністр. В'їзд в Україну Філіпсу уже 8 років як заборонений.
Обіцяли звільнити з ворожого полону за 10 тисяч гривень. Столичні поліцейські викрили шахраїв, які вимагали гроші у родичів військовослужбовців. Як з'ясували правоохоронці, зловмисники, один з яких нині відбуває покарання за майнові злочини, використовували інформацію соцмереж про зниклих безвісти захисників. Дзвонили родичам, казали, що боєць у полоні у важкому стані. Але його можна визволити, якщо перекажуть гроші на карту. Вчора забирав український солдат з Сєвєродонецька, там, біля лікарні в підвалі держать. Він мені передав записку, номер телефону, його дані, попросив, щоб його забрали побыстрее. Він в плену, дівчинка, він ранений, серйозно, у нього два ранення, грудь простріляна і нога на вибіті. День, два, три похоронять в общій могилі. Щойно гроші надходили, афористи обривали зв'язок. Один з фігурантів схеми попався. Оперативники вирахували його і знайшли у нього телефон із сімкою, з якої шахраї телефонували жертвам. Його другого спільника шукають. Година роботи і сотня людей нагодовані на передовій чи у місцях колишньої окупації. Підприємці з Київщини, які виробляли винні цистерни, перепрофілювалися на виготовлення польових кухонь. Технологія нагрівання та приготування, яку вони розробили, дає фору у рази дорожчим закордонним аналогам. Як бізнес адаптується та кому автори ідеї вже готові безкоштовно передати новенькі кухні, покаже Вікторія Покатілова. Це дистилятор. З нього можна отримувати бренді, віскі і так далі. Це також ферментери, але в менших об'ємів. В таких чудернацьких цистернах, як ви здогадалися, зазвичай зберігають алкогольні напої. До 24 лютого цю тару понад 10 років для українських броварень та виноробень конструювала команда Дениса. Тут, у броварах. Ставши о 5-й ранку, я вже почув там вибухи, тобто зрозумів, що... тут все й накрилось. Під час наступу ворога на район обладнання вціліло, але на півтора місяця бізнес зупинився. Частина працівників мусила виїхати, хтось опинився в окупації на Київщині. Брат Дениса за сумісництвом діловий партнер пішов на фронт. І звідти надсилає звістки про воєнне життя, одна з яких дала цьому виробництву нове дихання – волонтерське. Як люди харчуються десь там, як вони їжу готують, як воєнні наші готують їжу собі. Запитання до нас, чи ми зможемо зробити польову кухню. Вони можуть закрити комплексно питання харчування, чи то військових, чи то цивільних, в районах, де немає ні електрики, ні газу. І прийшов до концепції цієї кухні. Перше замовлення від волонтерів. На початку квітня команда Дениса вже була в повному зборі, і робота закипіла. Зварювальник Артем виготовляє каркас. Каже, в захваті від результату, бо знає, як такої кухні не вистачає тим, хто готує, де доведеться. Саме так робив без газу в окупації на Київщині. Готували, на чому могли, електроплитки, в кого піч. Хотіли б тоді мати таку польову кухню? Звичайно. Готовий каркас кухні покривають панелями з нержавійки. Дмитро, майстер цієї справи, працює з думкою про наших захисників. Хлопці, не здавайтесь. Ми з вами, ми допомагаємо, перемога близько і Путін ху**ав. Ось так виглядає готова польова кухня. І вона досить таки мобільна. Ось ця частина виконує функцію стола. В ось цій цистерні можна приготувати щось рідке, а тут у нас може бути гарнір. Цієї польової кухні достатньо, аби за годину приготувати їжу для 100 осіб. А ось вона вже в роботі. Це кадри з Київщини. Готували для військових куліш, борщ та верещаку. Працює бомбезно. І м'ясо буде, і вже зажарочка є, сало. Воно жариться, шкварчить, клас. Модель, яку розробили – перемога. Потребує менше дров, ніж стандартні кухні. Виготовляється за 2-3 дні, а ще втричі дешевше за іноземні варіанти. Собівартість української – 2 тисячі доларів. Таких волонтерам вже передали з десяток. І ще дві готові поїхати до військових частин на Київ та Миколаївщині. Фінансово робити їх безкоштовно стає все важче, каже Денис. Дорогі матеріали. Тож його команда просить підтримки на покриття собівартості, аби й надалі віддавати кухні задарма в потрібні місця. Хочу звернутись і до різних благодійних фондів, підприємців. Будемо раді, якщо бізнес буде купувати, передавати ці
кухні. Це те, чим ми можемо тут зараз допомагати нашим людям. Вікторія Покатілова, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Більше новин за 15 хвилин.